Замість водойми – яма для помиїв. Така ситуація нині з річкою Сухазгар, що побіля села Хвильово-Сорочин на Золотоніщині. Кілька місяців тому колір води став болотним, а берег вкрила смердюча плівка. Місцеві в такому екологічному лисі звинувачують золотоніські очисні споруди. Там звітують усе у межах норми. Детальніше у викладі далі. Це вода? Це не вода, це... Оця темна і смердюча водойма і є колись абсолютно чиста річка Сухазгар. Місцеві сполохані, мовляв, водойму заливають відходами вже кількадесят років. Та такою, запевняють, вона ніколи не була. Весною качки плавали, жаби і риба тут була, чисто було. А тепер що це вони зробили? Забруднення річки підпсувало і ґрунтові води. Кришталевої з місцевих криниць уже навіть не поливають городи. Стоялося, воно трохи постоїть, воно... Через жахливу екологічну ситуацію місцеві вийшли протестувати. Керманичка сусіднього села переконана, забруднили водойму неочищені стоки Золотоноші. Мовляв, стартувало забруднення ще 15 років тому. Тоді тамтешні стоки вийшли з ладу, повністю ті реконструювали лише 2 роки тому. На це витратили майже 80 мільйонів гривень. Однак аналіз води з річки катастрофічний. Наприклад, амоній іони тут перевищує в 16 разів, фосфат іони – в 2 рази, хімічне споживання кисню – в 5 разів. Звісно, це течуть, вибачте слово, це фекалії, це все те, що тече від населення міста Золотоноші та підприємств, які діють в місті Золотоноші. Директор же Золотоніського водоканалу запевняє протестувальників, перевищення норм забруднення у стоках з очисних не суттєві. Мовляв, брудна ситуація склалася через те, що річка пересохла вище рівня скиду і чиста вода не розбавляє стоки. Тут навіть 1,5 рази нема перевищення. А? Да. Коли норми було... скиду, ХСК, хімічного споживання кисню. Коли сніг був у воді. Понимаєте? Тобто, коли є протока води, тобто, коли є рух річки, вона не стоїть, вона не гниє. Це саме те місце, де стоки з очисних потрапляють у Сухазгар. Однак вода з реконструйованих на 80 мільйонів очисних мало чим відрізняється від брудної водойми. Тут, бачите, поки вона стікає, вона як мило. Якийсь порошок, якесь мило, якийсь інший запах. Там відрізняється тим, що вона просто туди попадає, там вона відстоюється. Обурені місцеві вимагають негайного порятунку річки. За бездіяльності чиновників, кажуть, блокуватимуть дороги. Тим часом у сусідньому Благодатному вже перекрили шлюзи, щоб спинити потрапляння нечистот у Дніпро. Ірина Малюкова, Віка Новини.